Майже у два рази здорожчав великодній продуктовий набір за 3 роки. Вже незабаром християни святкуватимуть одне з найбільших церковних свят – Воскресіння Христове. Згідно із традиціями, вони освячуватимуть свої кошики. Тож, у скільки прикарпатцям обійдеться їх наповнення цього року? Дивіться далі. На 26 гривень більше коштуватиме цього року великодній кошик у порівнянні з 2018-м, повідомили в Інституті аграрної економіки. Там підрахували, що середньостатистичний продуктовий набір на Пасху обійдеться українцям у 532 гривні. Найдешевші складники – це яйця та хрін. А якщо додати ще помідори, огірки, яблука та червоне вино, ціна кошика зросте до 711 гривень. Втім, на святкування, кажуть прикарпатці, доведеться витратити значно більше. Все, що буде, все потрачу. Ні, ну, чесне слово, якщо чесно, я ще нарахував взагалі. І не дивився на цей. Ну, я так думаю, що чуть-чуть дорожче, ніж в минулому році. Якщо чесно, я над цим навіть не думала, тому що в мене батьки займаються покупками всіх продуктів. Але єдине, що ми знаємо, це ми будемо самостійно випікати пасочку, готувати якісь м'ясні страви, це буде самостійно. На великодній кошик десь 2-3 тисячі. Ціни виросли, так. І тому можливо так. А особливо під свято, як звичайно у нас. Постійно великі ціни. Найдорожчими складовими святкового кошика традиційно є м'ясні вироби. Так, за 5 кілограма домашньої ковбаси доведеться віддати 104 гривні, за буженини – 98. Кілограм сала коштуватиме 70 гривень. Воно, зокрема, здорожчало на 7%. А от Ірина м'яса не вживає. Каже, знайти йому дешеву і корисну альтернативу легко. Я відмовилась від м'яса вже близько 3 років, як. Окрім того, що це дає якісь певні плюси для здоров'я, воно ще й виходить дуже вигідно, особливо перед Пасхою, бо, наприклад, звичайні страви з м'яса можна замінити стравами з сої, з грибів, з різних бобових. Ось, вони набагато дешевші, при цьому також є хорошим джерелом білку. Відколи стала вегетаріанкою, зауважує, витрати на святкові столи суттєво зменшились. Раніше мій великодній кошик коштував приблизно 2 тисячі гривень, зараз десь вкладаюсь у 1000, при цьому, що ціни зросли. А згідно з даними економічного дискусійного клубу, найдешевший великодній кошик з 6 традиційними для освячення продуктами коштуватиме щонайменше 250 гривень. Це на 8% більше, ніж минулого року.